Продовжуємо роботу в Українському кризовому медіа-центрі. Наступна наша тема на сьогодні – презентація законопроекту точкових змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нашими спікерами будуть Андрій Тетерук, народний депутат України від фракції «Народний фронт», також Євген Крапівін, експерт експертної групи «Поліція під контролем», і Тарас Гук, експерт громадської організації «Lead Office». Шановні колеги, прошу до слова. Так, перепрошую. Доброго дня, шановні українці. До вашої уваги ми хочемо показати, долучити до ініціативи щодо посилення відповідальності водіїв, які сідають за кермо в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння, і внесення деяких змін до існуючого законодавства в частині адміністративного кодексу. Дуже важливим, на мій погляд, було б зосередитись на тому, яка є сумна статистика, і те, що за минулий рік кількість складених протоколів перелічується десятками тисяч, і кількість людей, які потрапили в аварію і є тими, що загинули або скалічились, також йде на тисячі, це є дуже руйнівним і жахливим, на мій погляд. І ми повинні вивчити, чому саме так стається, чому громадяни України замість відповідального відношення дозволяють собі зневажливе ставлення не тільки до себе, як до водіїв, які сідають п'яними за кермо, але насамперед до всіх оточуючих, нас з вами, як тих, хто є учасниками дорожнього руху або пішоходами під час нашої повсякденної діяльності. І ми розібрались в ситуації і йшли паралельними шляхами. Я, як народний депутат, який хотів вдосконалити наше законодавство, і громадяни України, які об'єднались в громадську організацію «Lead Office», і вони також переймались всією проблематикою, яка існує саме по цьому питанню. І разом, об'єднавши наші зусилля, ми зробили законопроект, який дозволить нам виправити існуючі колізії правові, коли судді могли п'яного водія віддати на поруки трудового колективу. Тобто вчора ввечері він міг з ними відпочивати і вживати алкогольні напої, а вже сьогодні йому цей трудовий колектив дає гарантію, що він нібито буде слідкувати за цим водієм. Або на поруки віддавати таких водіїв. На мій погляд, ми повинні докорінно змінити ситуацію. Насамперед, відношення. У нас повинна бути нульова толерантність до водіїв, які сідають за кермо, не контролюючи самих себе. І на наш погляд, всі наші зусилля, мої, як народного депутата, і моєго колега Мустафи Найєма, він також є співавтором цього законопроекту, і громадських організацій, які переймаються тим, щоб в країні життя було більш безпечним. І кожного громадянина, який бачить, що хтось хоче сісти за кермо в стані алкогольного сп'яніння, всі наші зусилля повинні призвести до того, що ситуація почне виправлятись. Кожен з нас чудово розуміє, що виїжджаючи за кордон, український водій може дотримуватись правил дорожнього руху, може не вживати за кермом, може бути чемним, вихованим, використовувати пасок безпеки, включати поворотники і бути тим водієм, який є прогнозований і з яким приємно розділяти дорожній простір. І ми до того повинні прийти, але насамперед, усвідомлюючи нашу відповідальність кожного громадянина. І для того, щоб ця відповідальність була не пустим словом, а реальним заходом, ми саме і пропонуємо внести відповідні зміни, ці законопроекти. Він вже є на сайті, хлопці нагадають, там номер 6479, і я більш ніж впевнений, що він дуже короткий термін пройде обговорення в відповідних комітетах Верховної Ради і буде винесений в сесійний зал. Я більше ніж впевнений, що народні депутати України, нашого парламенту 8-го скликання, знову віддадуть свої голоси за те, аби дороги України не тільки будувались, як ми зараз виділяємо величезну кількість грошей на те, щоб будувались нові дороги, але насамперед, щоб вони були безпечними. Безпечними через відповідальну поведінку водіїв, які будуть знати, що покарання буде невідворотнім. Дякую за увагу. Хочу передати слово своїм колегам.
Дякую, пане Андрій. Мене звати Тарас Гук, експерт громадської організації «Лід Офіс». В першу чергу я би хотів коротко ще раз наголосити на суть поданого законопроекту. По-друге, трошки розказати, як ми писали цей проєкт і як долучився, як ми залучали народних депутатів. І тут в першу чергу подяка пану Андрію Тетеруку, який найбільш активний депутат в цій сфері і, як ми знаємо, подавав первинні ініціативи щодо збільшення відповідальності. Досі відслідковує цю тему, і це приємно, що все-таки народні депутати не просто творять закон, а намагаються зробити так, щоб ефект від них був максимальний. І третє – це те, що ми очікуємо надалі. Якщо про суть законопроекту, то ви вже чули, на сайті Верховної Ради 6479 можете завантажити, ознайомитись, пропозиції приймаються. В принципі, проект дуже короткий і, ми сподіваємося, зрозумілий для всіх. Але тим не менше, які основні проблеми, 5 основних проблем, які він вирішує. В першу чергу, це те, що вже було сказано, про те, що українські суди, виявляється, штрафують не всіх нетверезих водіїв. Тобто, загальне правило про те, що є штраф 10-200 і рік позбавлення, працює не для всіх. Тобто, приблизно 1000 водіїв, там 700 злишком водіїв минулого року, суддями були або віддані на поруки трудового колективу чи громадської організації, або ж просто в судах було встановлено, що це якесь малозначне порушення, яке не несе істотної шкоди, і особа не заслуговує на те, п'яний водій не заслуговує на те, аби платити штраф і бути позбавленим, тому просто його відпускають, по суті, з зала суду. Це саме зміни вирішуються в частині 21-22 статті щодо неможливості застосування от такого механізму для тих порушень, де є санкція більше, ніж 1700 гривень. Друга проблема – це те, що кожен десятий водій, що є більш важливо, це близько 8 тисяч водіїв, а 7 тисяч водіїв, так, уникає відповідальності через затягування строків розгляду справи. Подекуди це об'єктивна ситуація, в деяких випадках це навпаки умисне затягування строків, але виходить так, що з там близько 100 тисяч справ, які розглядаються в судах, 7 тисяч водіїв минулого року не були піддані жодному покаранню, якщо ми говоримо про статтю 130 «Керування в нетверезому стані», тільки через те, що сплив трьохмісячний строк накладення стягнення. Цей строк є там від самого початку кодексу вже більше 30 років, і ми розуміємо, що є судова реформа, є певні об'єктивні обставини, є там робота документообігу недосконалого, і це все зумовлює те, що дуже легко при бажанні, при адвокаті саме затягнути цей строк і зробити так, щоб справа не була розглянута в трьохмісячний строк. Тому ми кажемо, що строк має бути збільшений рівно двічі. 6 місяців – це не задовго і досить оптимальний строк. Він, в принципі, забезпечить те, щоб 100% справ розглядалися хоча б в строк. По-третє, це те, що рішення суду оскаржує лише нетверезий водій. Тобто ні поліція, ні органи, які склав протокол по інших адміністративних справах, не має повноважень попросити переглянути апеляційний суд навіть найбільш відверто незаконні рішення, а таких часто є достатньо. Тобто де суди, попри очевидні докази, вказують на те, що ні, ця особа все-таки не має складу адміністративного правопорушення і закриває справу за відсутністю складу. Так ми пропонуємо, щоб у таких категоріях справ, яких теж близько 10%, мав право орган або поліцейський подавати апеляційну скаргу для того, аби потім доводити в апеляційному суді, що рішення суду першої інстанції є незаконним чи неправомірним. І ця практика є в всіх інших кодексах, окрім от кодексу про адмінправопорушення. Четверта проблема – це те, що позбавлені права керувати транспортним засобом після рішення суду продовжують керувати без посвідчень водія. Всім відомо, що штраф лише 510 гривень за таке правопорушення. Більше того, воно може бути виявлено лише, якщо особа допустила інше порушення правил дорожнього руху. Тому дуже часто водії, які особливо вже повторно протягом року керують на тверезі, сідають далі без посвідчення водія, по суті, зневажаючи рішення суду і не виконуючи його. Тут ми говоримо про те, що для таких категорій водіїв має бути штраф збільшений в 10 разів, і він буде становити, після прийняття цього проекту закону, 5100 гривень. Це рівно половина від санкцій частини першої 130-ї. Вона змусить все-таки задуматись над тим, чи після того, як тебе позбавили, вартує ризикувати і керувати далі автомобілем. І п'ята проблема, яка вже не стосується нетверезих водіїв, але теж є дуже великою, це щодо розгляду справ судами в сфері громадської безпеки, де, знову ж таки,
Дуже багато справ складаються патрульними поліцейськими протоколів і звичайними поліцейськими стосовно хуліганки, непокори, сімейного насильства. Всі вони, по суті, не мали жодних шансів бути розглянутими в судах через те, що розгляд мав бути протягом доби і в обов'язковій присутності особи. Переважна більшість цих порушень вчиняється в цей час, коли суди вже не працюють, а чергові судді лише по кримінальних справах і не розглядають адміністративні справи. Крім цього, такі норми – це є порушення Європейської конвенції в частині справ на справедливий судовий розгляд і на забезпечення захисту, і вони всі усуваються, ці бар'єри, нашим проектом закону. Щодо того, як ми дійшли до спільного проекту, написання цього, він тривав не один день, не один місяць. Ми обговорювали пропозиції в науковому колі, зокрема в Інституті законодавства Верховної Ради, серед експертного середовища, в експертній групі рекомендаційного пакету реформ, в Верховній Раді, відповідно, з депутатами і їхніми помічниками. І також було проведено обговорення з суддями різних рівнів, зокрема місцевих і апеляційних судів міста Києва і апеляційного суду Київської області, які всі в цілому підтримують ідею внесення відповідних змін, і я думаю, це додатково надає ґрунтовності і обґрунтованості пропозицій. А що очікується? Ну, ця подія, в принципі, цей захід якраз спрямований на те, щоб максимально залучити громадськість на підтримку цього проекту закону, адже нетверезі водії – це безпека чи небезпека кожного з нас. І згідно з статистикою, кожен третій учасник дорожнього руху піддається шкідливому впливу саме від нетверезих водіїв. Тому ми кажемо, що не має бути в Україні найвищий рівень смертності в ДТП, де основним з цей алкоголь. Кожного дня 10 осіб в нас на дорогах гине саме через ДТП. Цю ситуацію треба змінювати, тому це одна з тих невеликих кроків на шляху до змін. Дякую за увагу. Передаю слово Євгену. Доброго дня. Я хотів би ще вказати на те, що цей законопроект стосується не тільки про порушення в сфері безпеки дорожнього руху, не тільки 130 статті Кодексу про адміністративні правопорушення, а значно ширше, да, і вносить точкові зміни, да, тобто в конкретні місця Кодексу про адміністративні правопорушення. І мова йде от саме про ефективність роботи поліції, про ефективність роботи патрульної поліції. Тому що реформа привела нові кадри, реформа частково оновила законодавство, але не дарма громадяни, наші співвітчизники постійно нарікають на те, що ті самі п'яні водії уникають відповідальності, або особи винні у дрібному хуліганству, да, дуже часто затягують там розгляд справ і знову ж таки уникають відповідальності. А це все проблеми дуже застарілого із юридичної точки зору, із моральної кодексу, якому вже понад 30 років, і який рано чи пізно в цій країні буде змінений на якесь адекватне, нормальне, адміністративно-деліктне законодавство, якого зараз немає. Однак це може відбутись через рік, два, три, а може і 10 років не відбуватись. Так само, коли ми говоримо про кримінальні проступки, про те, що та сама 130-та буде криміналізована, це теж відбудеться в, можливо, близькому, можливо, далекому майбутньому. Да? А зараз люди дійсно на дорозі гинуть, правопорушники дійсно уникають відповідальності, і ось ці точкові зміни – це не панацея від усіх порушень в цій сфері. Ми не в один день вирішимо ці всі проблеми, але ми хоча б трохи покращимо ефективність роботи насамперед патрульної поліції сьогодні. І чому ж мова, да, ширше йде? Тому що ось ці статті про злісну непокору, про дрібне хуліганство, да, вони всі зараз з позиції європейського законодавства, насамперед практики Європейського суду з прав людини, порушують право на справедливий судовий розгляд. І якщо бути відвертими, да, то ми можемо зараз масово програвати по ним справи в Європейському суді, тому що строки розгляду 1, 2, 3 дні просто є неприйнятною в тій ситуації, коли людина може реально отримати 15 діб адміністративного арешту, тобто опинитись в неволі або бути
примушена до виконання певних громадських робіт. І в контексті наших євроінтеграційних прагнень, да, в контексті гармонізації законодавства про адміністративну відповідальність із практикою Європейського суду, із законодавством Європейського Союзу, да, ці точкові зміни трошки роблять такий крок до них, трохи нас наближають. Але, знову ж таки, це не панацея від того, що є зараз. Тут має бути комплексне, системне оновлення повністю законодавства і повне скасування кодексу про адміністративні правопорушення, яким просто вже соромно керуватись в своїй роботі сьогодні. А в нас саме така ситуація. Є патрульна поліція, це дійсно новий підрозділ, а їм в руки дали цей застарілий документ, який як не крути, а ефективно протидіяти правопорушенням не вдається. І це ми прекрасно бачимо на прикладі керування в стані алкогольного сп'яніння, да, і цих проблем зі статтею 130, да, які власне є от підґрунтям для реєстрації цього законопроекту. І це насправді не в першу чергу потреба не експертного середовища, не парламенту, а самих людей, які звертаються до поліції, які просять, да, регулювати ці питання, ефективніше з цим боротися, а патрульні поліцейські нічого не можуть зробити, тому що дійсно тільки парламент може навести тут лад. І Тарас вже зазначив, да, всі ці речі були обговорені з правозастосовником, конкретно з поліцією, да, і це певний консенсус, як ми прямо сьогодні, да, завтра, коли ми це ухвалимо, можемо покращити роботу нашої національної поліції. Дякую. Я не скажу, чи ти підтримуєш? Ну, звісно, підтримую, ти ж мене уважно слухав. Дякую. Якщо питань нема, тому дякую. Шановні колеги, чи є запитання до спікерів? Якщо запитань немає, тоді є одне невеличке запитання від мене. Скажіть, будь ласка, якщо цей законопроект без особливих ексцесів пройде обговорення в комітетах, коли нам його приблизно очікувати на голосуванні в Верховній Раді? Ну, я докладу максимум зусиль для того, аби законопроект потрапив якнайшвидше на розгляд стіни парламенту. Я більш ніж впевнений, що ніщо не повинно завадити нам його прийняти до закінчення цієї сесії, яка зараз працює. Тому будемо сподіватися, що на канікули Верховна Рада піде вже з прийнятою низкою законопроєктів, які очікує наша країна, і в тому числі цей, який дозволить посилити відповідальність і зробити наші дороги на період канікул більш безпечними, а водіїв більш відповідальними. Якщо у вас зараз є інформація, чи не могли б ви, будь ласка, нагадати нашим громадянам, наскільки зараз українські штрафи за нетверезе керування і санкції наближені до європейських практик, там тієї ж Фінляндії, Німеччини, Франції, наприклад? Дякую. Ви розумієте, розглядати порівняльні таблиці, ми можемо створити такі дані і аналізувати. Насамперед, значних успіхів досягають в тих країнах, де суспільство всіляко сприяє і підтримує здоровому відношенню до ситуації на дорогах. І, наприклад, ми можемо взяти в Сполучених Штатах Америки, в них не звичайна поведінка водія за кермом може слугувати причиною, за якою інші водії повідомлять поліцію, що існує певна ситуація, де вони повинні втрутитись і з'ясувати, чи потребує водій допомоги, чи він знаходиться в тому стані, який заважає йому вести кермо автомобіля під контролем. Щодо розмірів штрафів, насамперед ми повинні розуміти, що європейські розміри або розміри інших країн, вони зазвичай також встановлювалися поступово в залежності від того рівня доходів, які мають громадяни цієї країни. Насправді, навіть мені нічого не заважає розуміти, що 10 200 гривень, які існують на сьогодні, штраф за перший випадок, є достатньо величезною сумою. І я, коли потрапляю в ситуацію, коли мені потрібно вирішувати якісь службові зустрічі, я просто замовляю послугу
таксі, яка приїжджає, забирає мій автомобіль і разом зі мною відвозить це в десятки, в 20-30 разів дешевше, ніж потім заплатити штраф і бути позбавленим права. Тобто, знову ж таки, повертаючись не до розміру штрафа, а до відповідального ставлення водіїв, я б хотів наголосити, що якщо ви потрапили в ситуацію, коли вам просто необхідно вжити алкоголь, то найбільш безпечний розвиток ситуації – це викликати або друзів, які допоможуть довести автомобіль, або викликати таксі, які надають таку послугу, і це буде і безпечно, і значно дешевше. Відповідальність кожної людини в прийнятті рішень, вона є більш вагомою, ніж будь-які штрафи, які держава буде на них накладати. Тому будемо розумними, відповідальними і безпечними водіями. Дякую вам за ініціативу. Сподіваюся, законопроект успішно пройде і в не дуже добросовісних громадян буде нагода двічі подумати перед тим, ніж сідати за кермо в нетверезому стані. Ми докладемо до цього всіх зусиль і разом з цим суспільством ми повинні врегулювати цю ситуацію. Дякую. Дякую вам і до зустрічі.